Будь ласка, Олег Валерійович Ляшко, Радикальна партія. Олег Ляшко, Радикальна партія. Президент Порошенко, прем'єр Гройсман, голова Національного банку Гонтарєва і міністр фінансів Данилюк в таємному режимі, не порадившись з лідерами фракції, не порадившись з українськими громадянами, підписали таємний драконівський антиукраїнський меморандум з Міжнародним валютним фондом. На жаль, ні уряд, ні президент не реагують на вимогу оприлюднити текст цього меморандуму, тому минулого тижня я від імені фракції Радикальної партії звернувся до суду з вимогою зобов'язати через суд оприлюднити текст цього меморандуму. Але навіть те, що нам відомо, ті зобов'язання, які вищі представники влади взяли всупереч Конституції на себе, це фактично вони не мали права цього робити, не порадившись з українським народом. Зокрема, одним із пунктів цього зобов'язання передбачено запровадження ринку земель. У тому варіанті, який президент і уряд хочуть запровадити ринок земель, це фактично перетворення селян на батраків і українців, які не будуть володіти власною землею. Тому що в результаті цього так званого ринку у людей, які зубожілі, прийдуть за копійки, заберуть землю, і латифундисти, транснаціональні корпорації будуть керувати на нашій землі. Корову будемо в музеї бачити як динозаврів, про фермерів українських взагалі забудемо. Саме тому фракція Радикальної партії ініціює зміни до Конституції України, де ми пропонуємо на рівні Конституції закріпити, що основна форма господарювання і устрою на селі – це фермерське господарство. Для того, щоб не дати можливості транснаціональним корпораціям, латифундіям забрати у селян землю. Я звертаюся до лідерів фракції парламенту підтримати цю ініціативу, підписатися під змінами до Конституції, щоб це була загальна ініціатива парламентських фракцій, невідкладно розглянути цей законопроект і закріпити навічно право за українськими селянами, українськими фермерами володіти і розпоряджатися власною українською землею. Ще одне зобов'язання, яке взяли на себе президент, уряд і керівництво Національного банку, це у меморандумі з Міжнародним валютним фондом. Розвити підвищення заробітних плат. Ми вважаємо це категорично неприйнятним, тому що подолання бідності, подолання соціальної несправедливості і нерівності можливо досягнути лише за рахунок підвищення заробітних плат і пенсій українських громадян. Тому ми вимагаємо від прем'єр-міністра Гройсмана, від уряду виконати ту обіцянку, яку вони давали, і внести невідкладно до парламенту законопроект про підвищення пенсій для мільйонів українських пенсіонерів і про перерахунок цієї пенсії. Я хочу попередити уряд і прем'єр-міністра, якщо ви не внесете цей законопроект, якщо ми невідкладно не розглянемо і не піднімемо пенсії для українських пенсіонерів, фракція Радикальної партії ініціюватиме відповідно до Конституції, закону про Кабінет міністрів і закону про Регламент Верховної Ради, ми ініціюватимемо питання відставки уряду. Тому що перетворювати людей на жебраків ми вам не дамо. Є гроші внаслідок підвищення доходів пенсійного фонду від підвищення мінімальної зарплати. Давайте зараз піднімемо пенсії півмільйонам пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Давайте перерахуємо пенсію для людей, які мають по 30, по 40 років трудового стажу і отримують копійчані пенсії. Ми вимагаємо подолання бідності і соціальної несправедливості через підвищення пенсій. Не буде підвищення пенсій, ми ініціюватимемо відставку уряду, і ми доб'ємося відставки уряду Гройсмана. Третє, про що я хотів сказати. Зміни до Конституції про Національний банк. З минулого року 180 народних депутатів підписались, де ми пропонуємо внести зміни до статті 99 Конституції України і покласти на Національний банк обов'язок зниження процентних ставок по кредитах і сприяння працевлаштуванню українців. Я звертаюсь вкотре до голови Верховної Ради. 180 народних депутатів підписали ці зміни до Конституції. Я вимагаю від вас внести цей законопроект до зали парламенту, щоб ми його розглянули і направили на висновок до Конституційного суду. І останнє. Минулого тижня президент ніс як невідкладний закон про відповідальність за подвійне громадянство. Невідкладний передбачає негайний розгляд цього законопроекту. Але цей законопроект блокується, тому що я підозрюю, що як мінімум 100 народних депутатів мають у матні ще кілька паспортів. Клялись на вірність українському народу, а мають ізраїльські, російські, офшорні.
офшорні і усі інші паспорти. Тому я вимагаю невідкладно розглянути завтра цей законопроект і позбавляти мандатів народних депутатів. Будь ласка, 30 секунд. І звільняти з державної служби тих, хто має інші паспорти, крім українського. Але ми наголошуємо, що це не йдеться про всіх українців. Тому що коли хочуть покласти відповідальність на всіх українців, це неправильно. Бо коли люди виїхали в Італію чи в Польщу, щоб прогодувати свою сім'ю, вони вимушені були це зробити. А ті, хто жируказяться і маючи мандат народного депутата, мають ще по кілька мандатів, мають за це відповідати і скласти депутатський мандат.